Одразу троє гравців на перегляді та п'ятеро новачків леві вийшли у стартовому складі зелено білих на поєдинок проти колоса. Суперник Карпат розпочав матч основним складом. Відтак саме ковалівці диктували свої умови на полі. Кілька разів небезпеку біля власних воріт нівелював Роман Підківка. Карпатівці відповіли ударом за мешкарного майданчика. Безрезультативно згодом вже пробив півзахисник колоса Олег Ільїн. Вище воріт, все ж на 34-й хвилині ковалівці таки домоглися свого Євген Задоя спершу. Прикрив м'яч корпусом і другим дотиком безвідпорно пробив у ближній кут. Один нуль. Відновити підопічні Олександра Чижевського могли під завісу першого тайму, але потенційний новачок команди з класної позиції пробив в лічених сантиметрах над поперечиною. По перерві коучі обох команд несли певні корективи у складах, але колосівці продовжували домінувати. Джемаль Кизелта теж намагався поцілити у дальній кут, але пробив неточно. Наступні атаки номінальних господарів успіхом не увінчалися. Карпатівці також не створили жодного по справжньому небезпечну. Нього моменту, тож в підсумку 1-0 мінімальна перемога колеса та перша поразка Карпат у підготовчих спарингах.